Lord of the Lost від Кремля із концертом. Якщо ти шанувальник готики, метал і глем-року, а ще любиш рвані майки, вузькі джинси і яскравий мейкап, поспішай за квитками. Гурт презентуватиме свій новий альбом «Third Star». Він присвячений міфу про приреченість вищої раси. Концерт відбудеться сьогодні на сцені «Fest Republic». Початок 19:00.